Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. Благодарю вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, за будь-яку активність на моєму каналі. Бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. Закликаю вас, будь ласочка, бронюйте собі місця в трансформаційній грі по акційній ціні в цьому місяці. Всі підробиці, будь ласочка, в особисті. Заходьте, пишіть, взагалі заходьте в опис, почитайте, що я вам ще пропоную. Я зараз роблю розклад карта дня, новий формат. Ага, подумаємо, да? Новий формат, 8 сфер на кожен день. Якщо вам подобався раніше, який був, що є, що буде формат, наприклад, да, то пишіть в коментарі, будемо думати, що з цим робити. Ну, тож поїхали. І так. Здоров'я, родина, друзі оточуючі, освіта, навчання, відпочинок, розваги, робота, кар'єра, гроші, ресурси ваші і ваш духовний розвиток або самовдосконалення. Ну і як порада від Таро, або на що тут звернути увагу? Ну добре, що у нас зірочка не перевернута, вона в принципі перекриває, да, нам всі наші бока, скажімо так, всі наші провислі якісь ситуації. От, але ж пам'ятаєте, да, я завжди кажу, і треба зрозуміти, що там, де карти перевернуті, це означає, ці сфери, на них треба звернути увагу в першу чергу, от, і тут з цим треба пропрацювати, тому що тут енергії перевернуті у вас, тобто, ну, якісь процеси йдуть не конструктивні, скажімо так. І так, пустельник в нас, це розкаже про здоров'я. От, ну, дивіться, карта каже, якщо у вас є якесь недомагання, наприклад, да, невелике, в принципі, тут все буде добре. Карта каже більше про якусь самотність, да, що якщо у вас все ж таки є якась слабкість, наприклад, да, тут немає якоїсь критичної ситуації, от, то все ж таки не треба одразу бігти або читати, знаєте, як люди люблять одразу лізти там в інтернет і шукати симптоми, чим же я захворів і так далі. Карта каже, не поспішай. Просто візьміть час, щоб, по-перше, обмислити ситуацію, тому що наш фізичний стан, він обов'язково, це як вже критичний такий показник внутрішнього стану, розумієте? Тож, якщо на фізиці нам погано в якомусь сенсі, це означає, треба розібратися з психоемоційним станом. Тож, не треба одразу, да, можна не бігти одразу в якусь лікарню, от, не виписуйте самі собі пігулки так само одразу, а розберіться, помедитуйте. Тут все ж таки про духовний розвиток, це вам і допоможе. Да? Карта каже про людину одинака, про повільність і про самопізнання. Тож, саме час зайнятися духовним розвитком, розібратися в собі та побути наодинці. Про це і каже нам карта. Тройка кубків розкаже про родину. Дивіться, перевернута, да? Тут хтось буде витрачати на себе, можливі навіть великі придбання, якісь покупки, про маленькі теж радощі карта каже. В принципі, тут про задоволення від їжі та сексу, але можливий трикутник, можлива поява суперника. Тож, будь ласочка, знову таки, да, якщо ви про щось таке думаєте, ну, повірте, ніхто не буде щасливий в трикутнику. Якщо вам хочеться кудись йти на сторону, да, то розберіться, чого вам не вистачає. Ну, краще щиро порозмовляти зі своїм, ну, чоловіком або дружиною, дивлячись, хто ви зараз, так? От.
Карта каже про те, що треба співчуття та милосердя проявляти до інших. І це вам поверне ваш внутрішній баланс. А я б вам сказала, от якщо вам хочеться десь піти погульбаніти, як то кажуть, да, якісь там стосунки завести, ну, поза шлюбом, наприклад, поза відносинами, навіть якщо ви не в шлюбі, то ж родиною ви можете вважати людей для себе, з котрими ви не в шлюбі. Це не означає, це про ваш внутрішній стан, да, хто для вас родина, от, то цих стосується людей. Тож, якщо вам хочеться кудись піти, да, залити своє якесь внутрішнє незадоволення, то краще зараз почати розбиратися в собі і ото співчуття, то милосердя спрямувати на себе, запитати, чого мені не вистачає, чому я зараз обираю такий хибний шлях, щоб йти кудись. Ну, а якщо це не стосується вас, наприклад, да, от, і ви зараз почули це, розумієте, що можливо у вас навіть були підозри, да, бо ви зараз почнете підозрювати свою рідну людину, що вона захоче когось завести, ну, третя особа можливо з'явиться в вашому житті, то, будь ласочка, так само, да, проявляйте милосердя. Тому що люди так вчиняють, бо в них вони не знають інших схем, як можна робити, як треба робити. А треба для початку щиро, просто, без насилля спробувати спочатку розмовляти. Чого тобі не вистачає? Можливо, ми щось можемо разом змінити, ну і так далі. Да? Це загальний розклад, тому я не буду дуже занурюватися. Зірочка в нас – це друзі та оточення. Ну, чудово, тут знову-таки духовний розвиток, інтуїція, мудрість, виповнення бажань, допомога від людини, якоїсь, да, з вашого оточення та просування до мрії, можливо, за допомогою тієї людини, то що зверніться, хтось поруч з вами точно може вам допомогти в якійсь вашій справі. Карта каже, допомагай іншим. Знову таки, бачите, вам треба тут прокачати милосердя, допомогу до інших. Тому що карта каже, допомагай іншим, тоді ти зможеш піднятися вище та усвідомити те потаємно, до чого ти прагнув. Тут карта каже, що твої вороги позаду, вони слабкіші за тебе, але обов'язково треба навчитися використовувати свій досвід, мудрість і ділитися ними, да? Тобто зі своїм оточенням, наприклад, розказувати, як можна виходити з різних ситуацій і так далі. Якщо у вас були в оточенні вороги, знайте, вони зараз вам не можуть вже нашкодити, вже вони програли, тому що зірка над вашою головою. Далі. Вісім пентаклів, дивіться, це стосовно освіти або навчання. Перевернута. І в даній позиції карта каже, що можливо ви не сконцентровані на своїй освіті, на своїй роботі, да? І замість того, щоб навчатися і краще виконувати якусь роботу, котра вам буде приносити пентаклі, ви займаєтеся інтригами. І від цього у вас будуть всі проблеми. Да? Чим би ви тут навчання у вас або щось ви будете займатися, не тим. Тобто тут знову таки дивіться, тут я теж про духовний розвиток. Тут треба прокачати жадібність, порожні амбіції по цій позиції, якісь лестощі і марнославство. Через лестощі, зверніть увагу, дуже часто в оточення заходять якісь треті особи. Якщо людина просто починає вам льстити якось під вас, в оченята знизу до вас зазирати, знайте, що людина щось від вас хоче. Щось від вас хоче ну, отримати, скажімо так. Та? Карта тут каже, не женіться за малим, не починайте якихось ризикованих справ і позбудьтеся від марнославства. Скоріше за все, зараз тут вам не час все ж таки починати
ну, нове якесь навчання, тому що тут такий стан у вас, що ви не можете визначити свої цілі. Тобто, хочу навчатися, наприклад, але не знаю на кого. Маша навчалася там, може мені піти туди, а Паша навчався там, можливо мені піти туди. Тож, краще зупинитися, не зливати не свою енергію, не свої гроші, да, тому що, ну, за навчання здебільшого треба сплачувати. Звісно, можна само навчатися, це так само може бути якісно і корисно, і, звісно, дає розвиток, от, але, ну, іноді, да, треба сплачувати все одно за якусь інформацію, якщо хочеться скоріше щось пройти, якесь навчання, да, тому що самі, коли ми, як котята, тикаємось, не знаємо, чого ж все ж таки, яку інформацію мені треба здобути, то трошки просто уповільнює наш розвиток, трошки довше самим шукати інформацію. Чому коучі, да, чому я запрошую до себе на консультації? Тому що я вже більше 14 років займаюся позитивним мисленням, розумієте? Я сама займаюся, я сама змінювала своє життя. Я почала це з книжок, коли ще не було інтернету. Потім він був, але недоступний, не був такий, як зараз, що можна з будь-якого гаджету знайти будь-що і дуже все дешево і так далі. Раніше такого не було, тому я по крупицях всі ці роки збирала знання. І зараз готова ділитися ними. Тобто, хто приходять, вони вже отримують від мене вершки, да? Тому що я всі ці знання, як сметану, вже перемолола на вершки. Тож, тут так само, зупиніться, подумайте, на що ви витрачаєте свою енергію, замість того, щоб займатися якимось інтригами, можливо, вам все ж таки краще визначитися, що вам буде зараз до вподоби, до вашої душі, і піти кудись навчатися, да? От, але спочатку, знову-таки, треба визначитися, позбутися якихось ілюзій і іншого. І так, до речі, жадібність, да? Іноді люди, вони жадібні для себе, вони не хочуть, наприклад, сплачувати за якесь навчання, тому що, ну, то ж гроші я ж людині іншій віддам, а як я буду без тих, типу, грошей і так далі. Але чомусь людина в той момент не думає, що коли вона сплачує за навчання, вона вкладається в себе. Розумієте, вона сплачує за те, що їй дають вершки в якійсь сфері, от на яких, завдяки котрим, тим знанням, якщо вона захоче, вона підійме і підтягне інші свої сфери. Тож тут, якщо ви прокачаєте жадібність, ви зрозумієте, що сплачуючи за будь-яке навчання, ви сплачуєте за свій кращий рівень життя, за свій розвиток ви сплачуєте, і воно того варто. І так далі, любі друзі. Відпочинок та розваги. Ну, страшний суд іноді називають, да? Ну, дивіться, тут про якийсь застій, про якусь нерішучість карта каже, відкладання, да, от кудись хочу я, от, але не знаю, хочу, не хочу, можу я собі це дозволити або не можу, що мені з цим робити, да, тут, можливо, якісь інші варіанти відволікають, тобто людина сама собі не дозволяє відпочивати, тож, будь ласка, любі друзі, знову-таки зверніть увагу, відпочивати треба, ви кожного дня повинні планувати для себе відпочинок, скільки ви можете собі дозволити. Можете півгодини, ви повинні відпочивати півгодини. Можете годину на себе, не на дітей, коли ви з дітьми, це не то. Ніколи ви з чоловіком або друзями, це не то. Коли ви залишаєтесь наодинці і робите тільки то, що ви хочете, коли до вас ніхто не підходить і всі поважають, ваше право бути наодинці. Ото є відпочинок задля себе. Це ви повинні робити кожного дня. І так само відпочинок, ну, загальний, якийсь великий, кудись на 2, на 3 дні, на тиждень, на місяць, на скільки ви собі можете, ви так само повинні планувати. Але тут, по даній карті, да, вам треба, звісно, тут нарощувати самоцінність. Тут людина не дозволяє собі відпочинок гідний, котрого вона заслужила, заслуговує насправді. Тож розберіться з цим, якщо ви не будете собі дозволяти відпочинок і все ж таки будете
хотіти блага, да, хотіти грошей і так далі, вам не буде даватися, тому що ви не витрачаєте на себе. Нащо? Всесвіт вам буде давати ресурси. Всесвіт вам дає все для того, щоб ви в першу чергу попіклувалися про себе. А вже потім ви повинні ділитися всім, що у вас є, з іншими. Спочатку думайте про себе, як в літаку, да? Кисень спочатку собі, потім дітям, да, тому що за секунду дитина не помре, але якщо ви будете без кисня і помрете, ніхто не допоможе вашій дитині, вашій родині і так далі. Зрозумійте, якщо ви будете без ресурсів, втомлена, незадоволена, незадоволений життям, ну, хто ви там зараз дивитесь, чоловік або дружина, ой, ага, Боже, або жіночка, да? От, тоді ви не дасте того ресурсу і своїй родині, бачите, все взаємопов'язано. Тож тут взагалі в такій ситуації, якщо у вас є підозри, взагалі беріть свою родину і чимчікуйте кудись, якомога подалі від того місця, де ви живете, налагоджуйте, чимчікуйте подалі, не для того, щоб казати, ти скотиняка і так далі, давай тут зараз ми приїхали на відпочинок і давай права качати, давай розбиратися. Ні, поверніть собі інтим, поверніть собі романтику і так далі. Чимчикуйте не з пред'явою, а задля того, щоб налагодити якісь відносини, тому що третя людина ніколи не зайде в ті відносини, де її там ніхто не чекає, розумієте? Їй ніхто не дасть того варіанту. Але якщо тут є така можливість, це означає, що ну якась лазєчка в ваших відносинах, да, вона з'явилася все ж таки. І так далі, любі друзі, робота та кар'єра. 8 кубків. Ну дивіться, тут, в принципі, про досягнення мети, про виповнення задуманого. Але здебільшого тут знову таки про пошук вищого духу. Дивіться, у вас тут всюди духовний розвиток просто тремтить розклад від цього. Тут, знаєте, така остання битва за ідеали. Вихід від старих ідеалів, перехід від матеріального до духовного. Але тут буде у вас реалізація ваших планів. Не бійтеся переходити від матеріального до духовного. Це не означає, що вам треба закрити свою справу, не займатися своїм розвитком, своєю кар'єрою, своєю роботою. Тут про інше. Це означає, що ви розумієте, що важливо в житті і воно повинно бути на рівні і матеріальне, і духовно. Коли ви розвиваєтесь духовно і використовуєте ті знання задля того, щоб здобувати подалі для себе матеріальні блага, повірте, матеріальний добробут буде просто до вас приходити. Просто буде приходити. От, дивіться, тут ще зверніть увагу, можливо, ви на щось не на те витрачаєте свою енергію, тому що тут, можливо, мета, виповнення якої ви бажаєте зараз, вона може виявитися все ж таки не дуже важливою, як ви думали спочатку. Карта каже, демонструйте наполегливість та прагнення досягнути своєї мети, інакше буде розчарування. Тобто, да, може у когось бути так, а може так, Луна – це завжди про ілюзії. Можливо, ви думали, да, от, наприклад, я стану щасливішим, в моїй родині все буде класно, коли я отримую там якусь посаду. Але у вас не виходило, наприклад, і ви всі сили свої клали саме на те, не щоб навчатися, да, можливо, ви займалися хибними якимось методами, хотіли отримати якусь посаду або підвищення, розумієте? І ви його можете отримати, але для вас там щастя не буде, якщо ви, як ото кажуть, і йшли по головах туди, розумієте? Тож, будь ласочка, займіться своїм духовним розвитком, ще раз кажу, добробут до вас буде просто так приходити, тому що ви гарна людина, нікому не заважаєте жити, да? От, і знову таки подумайте, можливо, вам краще, якщо ви хочете скоріше досягнути чогось матеріального, щоб піти вже більш в духовний розвиток, да, заглибитися. Тобто, в мене є фундамент, там моя справа, наприклад, класно працює, я можу більше часу тепер спокійно займатися, не знаю, там, медитаціями, досліджувати якісь віросповідання, ще щось, ну і так далі, да, якусь езотерику, можливо, це теж духовний розвиток. От, тож,
Можливо, вам треба піти понавчатися, а не витрачати на інтриги, да, задля досягнення мети свою енергію. Ну, зверніть на це увагу, перекладайте на себе, у кожного з нас свої ситуації. І так, що стосується грошей, колесо фортуни, любі друзі, знову таки, перевернуто. На це треба звернути увагу, да, тут якась закольцовочка, дивіться, тут... якісь можуть бути великі втрати по такій позиції, грошові втрати. Знову таки, чому? Зверніть увагу, на що ви витрачаєте своє життя, да? Можливо, знову таки, на ті інтриги. Коли дивіться, як все пов'язано, всі ці сфери, вони у вас пов'язані. Не можете ви бути зіркою в одній сфері і думати... наприклад, тут бути дияволом. Ну, наприклад, да, тут зірка, тут диявол, і думати, що так буде постійно. Ні, енергії будуть перетікати. У вас є зірка, вона вам допоможе все виправити. Але ж знову таки, ви повинні обирати для себе якісь світлі шляхи, розумієте? Нікому не завдавати шкоду і так далі. Дивіться, тут по цій карті ще, можливо, зустріч з владною людиною, котра хоче зробити вам боляче, хоче щось порушити в вашому житті. І зараз ви не зможете з цим щось зробити. Да? Тут можуть бути негативні зміни в житті. Знову таки, може владна буде людина, може не владна, тому що це загальний розклад, але все ж таки це старший аркан. І дивіться, коли просідає одна сфера, обов'язково по черзі починають просідати інші сфери. І тут у вас через один, ви бачите, через один, 4 сфери треба підтягнути. Навіть порада від Таро, вона перевернута, кохання перевернута. Да? Ну, я зараз розкажу більш детально значення карти в цій позиції. От, але ж зверніть увагу, важливо дуже, чому на грошах колесо фортуни, якщо ви вчиняли якось негідно, в будь-якій зі своїх сфер це може відігратися так само на ваших грошах. Ви можете розплатитися зараз, розплачуватися за якісь свої погані вчинки. Можливо, ви до когось, не в вашу родину, а можливо, ви до когось заходили в трикутником, до когось у відносини, розумієте, так само це буде вам зараз аукатися. От, і може, знову таки, Всесвіт може грошима больніше, грошима якось воно більш відчувається, розумієте, але просто люди не пов'язують, ну я ж когось просто образив, а до чого тут мої гроші? Ну тому що Всесвіт як в тебе може, ну якщо людина, наприклад, не дуже розвивається духовно, да, як то кажуть, твердолоба, Всесвіт розуміє, ну вона навіть не образиться, якщо я їй поверну те саме, що вона їй іншій людині дала, розумієте? А от якщо я в неї гроші заберу, тоді людина, можливо, задумається, чому так відбулася така ситуація, чому я втратила ці гроші, можливо, я щось не то зробила до того, можливо, я до когось погано ставилася. Можливо, я комусь якусь палку там в колеса, да, десь засунула, і тепер це колесо перевернуто до мене, повернулося в моє життя, розумієте? Тут треба зробити висновки, обов'язково, любі друзі, і розірвати це колесо, розвернути колесо фортуни в свою сторону, повинитися перед собою, не треба бігати, шукати там когось, кому просказати. Якщо не можете перед собою, як хочеться виговоритися, хочете повинитися саме, да, ну, в голос, як то кажуть, йдіть до спеціалістів. Тому що є спеціалісти такі, як я, наприклад, арт-коуч, арт-терапевтка, або йдіть до психологів, вони навчені, ми навчені, ми допомагаючих професій люди навчені тримати таємниці інших людей в таємниці. Ми не маємо права розповсюджувати, щоб нам людина не розказала. Якщо це зовсім не збігається з нашими моральними принципами, ми просто можемо, будь-який спеціаліст має право передати людину, тобто коректно людині запропонувати іншого спеціаліста, котрий зможе їй допомогти, але не розповсюджувати будь-яку інформацію, ваші особисті дані і так далі. Да? Тобто,
ви обирайте, як ви для себе зробите те, що вам треба зробити, але в будь-якому випадку вам треба звернути дуже-дуже звернути увагу на цю вашу сферу. І так, повішаний. Духовна сфера, любі друзі. Ну, тут про свідому відмову від чогось, мудрість, да, сама пожертва задля досягнення мети. Тобто людина сама себе, як то кажуть, підвішала за ногу, щоб подумати, як мені далі бути, що мені зараз треба зробити, щоб змінити. Я не хочу болю більше, я не хочу займатися інтригами, да, я хочу дозволяти собі відпочивати, я хочу, щоб мої гроші залишалися зі мною. Що мені треба для цього зробити? Які сфери мені підтягнути? Як мені це зробити? Як зробити це швидше? І так далі. Людина бере свідомо час задля того, щоб розібратися в ситуації. І тоді, звісно, тут про релігійність, про сильний характер. Да? Сила не в тому, щоб бігти, бігти, бігти в колесі, не знаючи куди. Розумієте? Ви не розвернете його в свою так сторону. А треба зупинитися, можливо, навіть прописати, да, свої якісь шляхи, свої кроки подальші, що мені треба зробити, проаналізувати сфери свого життя і зрозуміти, що за чим, чому щось приходить негативне в моє життя, да, як я можу то змінити. Карта каже так само, да, ви під захистом вищих сил, у вас дві потужних карти, любі друзі, але ж все одно зважайте на те, що дві старших аркана так само перевернуті, так само. Тут кармічні події, любі друзі, з цього треба виходити, треба розривати ці ваші кола, інакше потім, ну, ви будете ходити по колу, розумієте, вам зроблять боляче, наприклад, да, хтось до вас зайде у відносини, ви будете злитися, підете в інші відносини, так само зайдете в трикутник, і потім це не скінчиться ніколи. Тож краще взяти тут час і зайнятися своїм духовним розвитком. Тут карта каже про підвищену інтуїцію, про високий інтелект. У когось навіть можуть відкритися надприродні можливості через духовний розвиток. Все. Для когось це буде початок нового життя, зупинка у справах, свідома зупинка. Будьте відкриті змінам, каже карта. Не бійтеся, якщо світ перевернувся з ног на голову, да, то ви так само теж ставайте, і буде вам щастя. І так, на що в цьому всьому, ну, звернути увагу, або як порада від Таро? Закохані теж перевернуті. Чому вся така сварка, да? Тут про сварки в такій позиції. Сварки, конфлікти, невірний вибір якийсь, втрата кохання або дорогої людини. Тут про складну ситуацію, в котрої зараз у вас немає рішення, і задля того вам треба взяти свідомо стоп у всьому, просто стоп. Не можете, якщо вже пізно, да, наприклад, вже почалися сварки і так далі, у вас розлад в родині, їжджайте самі на відпочинок, залиште поки все так, як є. Розумієте? Тому що зараз ви не можете одразу все вирішити. Вам треба відновити свої сили. По-перше, здобути якісь знання, прокачати себе спочатку, здобути в собі, да, свої якісь нові ідеали, визначитися в цьому житті, чого я тепер хочу, як я тепер хочу насправді, і потім вже повертатися для того, щоб розбиратися. Ну, тут ця карта теж підтверджує, що можливий крах або ділового союзу завдяки третім особам, ну, в даному випадку, да, можливо буде, бачите, у вас, можливо, людина зайде і в ту сферу, де у вас гроші. Ну, будьте уважні, у вас і тут є третя особа, і по цій карті третя особа. Тож, бережіть себе, любі друзі, робіть висновки, ви все можете змінити. Не приймайте ніколи будь-який розклад, мій або не мій, за останню інстанцію. Ми це робимо задля того, щоб... Я це роблю задля того, щоб бути корисною, щоб ви бачили, які можуть бути ситуації, тому що їм можна запобігти. Більшості ситуацій можна запобігти власноруч, зробити щось, змінити, почати вже налагоджувати ситуацію в родині, наприклад, да, і так далі. Планувати разом якийсь відпочинок, ну і щось робити.
вкласти краще, да, якщо ви знаєте, що у вас може бути такий варіант, що ви втратите всі гроші, так їх краще прямо зараз вкласти в свою родину, щоб через відпочинок, наприклад, разом поїхати кудись, куди давно хотіли, не дозволяли собі відпочити, вам буде тільки плюс від того. Всесвіт подивиться на такий вчинок, і він вам поверне в 1000 разів більше, тому що ви вклалися в себе, в свою родину, а не зажали ті гроші задля того, щоб вони просто у вас були. Зрозуміла, да? Тут про оновлення в ваших сферах. Тож тримайтеся світа, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія.